У щорічному міському турнірі шахів серед людей з інвалідністю всіх інклюзії взяли участь 12 учасників, розповідає головний суддя змагань Анатолій Харков. Сьогодні ми проводимо змагання на честь Дня Незалежності серед людей з інвалідністю всіх нозологій, опорно-рухового апарату, зору, слуху і загального захворювання. 89-річний учасник турніру Василій Шостацький в шахи почав грати з 8 років. Чоловік каже, гра в шахи дозволяє бути більш зібраним і мати хороший настрій. Шахмати дають розвиття для голови, це перше. Людина має настрій, довше живе. От я бачу, дивись, яке время, і я от, дякуючи шахматам, тому що дає мисль, і ти сидиш за доскою, де думаєш, розвиття дає, і довше ти бачиш, і на організм впливає. Учасниця турніру Світлана Соломна цього року вийшла в збірну України і виступила на чемпіонаті світу в Словаччині. В цьому році я зайняла друге місце в Луцьку серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату серед жінок, то попала в збірну України. Дуже задоволена і в результаті цього чемпіонату світу, що проходив, у мене більше натхнення, з'явилося ще далі, більше займатися шахами, щоб покращити рівень майстерності. І в наступному році планується в Ізраїлі чемпіонат світу, то дуже хочеться туди попасти. Світлана Соломна працює бухгалтером. Каже, гра у шахи допомагає у професійній діяльності. Коли щось потрібно, якесь складне рішення, тоді вже вроді включаєш то логічне таке мислення, як в шахах, або якийсь інший підхід. Така гра, яка насправді приносить радість, якщо ви розумієте її, граєте і просто приносить задоволення. Незважаючи навіть на поразки, бо коли ти програєш, то це є привід для зростання. Андрій Гумений, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.